На Закарпаття доставили понад 1000 доз вакцини Pfizer. Про це повідомила головна епідеміологиня області Вікторія Тимчик. За її словами, щеплення вакциною Pfizer стартує від завтра, 20 квітня. Згідно з дорожньою картою, цією вакциною передусім вакцинуватимуть персонал та мешканців закладів закритого типу, зокрема тих, хто перебуває у будинках для людей похилого віку.